дідусів маршрут за Аркадієм Музичуком. Ще місто спить, а в гаражі уже гудуть машини, бо їх чекають вантажі в усіх кінцях країни. Між водіїв дідусь Антон усе мерщі завершив і свій прудкий автофургон у рейс виводить першим. Багато літ маршрут один, у спеку, дощ, морози, дідусь з пекарні в магазин нам свіжий хліб привозить.